Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У ці хвилини у Бережанах триває перший регіональний форум сім'ї Тернопілля. Участь у ньому беруть понад 100 осіб, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. За його словами, спікер заходу – організатор всеукраїнських сімейних форумів із Києва Андріан Буковинський. Він виступив із доповіддю про національну сімейну стратегію, виклики, з якими стикається сучасна сім'я, і про її завдання. Розпочався захід із реєстрації шлюбу пари із Бережан. На цих кадрах ви бачите церемонію вінчання цієї пари. Вінчаються Михайло Зелений та Оксана Максимчак. «2019 рік у нас проголошений сесією обласної ради роком сім'ї, і в рамках даного року сім'ї ми проводимо ряд заходів. В тому числі ми вирішили провести такі міжрайонні форуми. От сьогодні в Бережанах це відбувається, у нас такий перший міжрайонний форум. Ми сюди покликали представників з Борівського, Бережанського, Підгаєцького, Козівського і Монастирського районів. Це покликали представників громадських організацій, релігійних, представників освіти, охорони здоров'я, сім'ї і молоді. Це для того покликано, щоб ми зміцнили інститут сім'ї. От, проводили різні заходи для того, щоб у нас десь було в країні і менше розлучень. Пояснювали, що кожна держава, область і так далі, це все починається з сім'ї. І ми хочемо зробити, щоб у нас от на Тернопільщині були міцні українські сім'ї. Форум розпочався о 10-й годині і триватиме до 14-ї. Організатор заходу – сімейний рух Тернопільщини, управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації та Бережанська міська рада, розповів Ігор Чорний. Сьогодні у Коробці Монастирського району зустріли загиблого військовослужбовця 31-річного Ярослава Чемного, який загинув на сході 7 квітня. Панахида відбудеться о 21-й годині. Похоронять бійця завтра о 14-й годині у Коробці. Там проживають його батьки, повідомила пресофіцер обласного військомату Олена Величанська. 31-річний Ярослав Чемний – військовослужбовець, учасник Революції Гідності. Родом із Коробця, проживав в Угорниках Івано-Франківської області. Навчався у Прикарпатському національному університеті. У 2017 році він підписав контракт на військову службу. «822 кілограми продуктів – м'ясних тушонок, консервоване сало, варення, яблука та печиво – передали об 11-й годині військовим в зону операції Об'єднаних сил члени волонтерської групи «Схід і Захід – єдині назавжди» із Тернополя. Доставлять продукти бійцям працівники служби доставки, повідомив голова волонтерської групи на Тернопільщині Василь Конько. «Це чергова відправочка нашим побратимам, нашим друзям, нашим захисникам на Схід. Ті, що зібрали підприємці і волонтери нашої організації, це тушковане м'ясо, різноманітні закрутки, смаколики, печенька, ну і, звичайно, вітаміни, яблучки». Василь Конько і Тарас Дудар привезли продукти на склад служби доставки. Понад 300 кілограм яблук, близько 500 банок тушкованого м'яса та іншої консервації передають сьогодні бійцям на схід волонтери Василь Конько та Тарас Дудар. Волонтери розкладають продукти на піддони та пишуть назви міст, куди відправляють. Це міста Гірське, Лисичанськ, Старобільськ, Луганської області та у Маріуполь, Бахмут на Донеччину. Василь Конько показує продукти. «Є тушковане м'ясо, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім банків. Потім є сало, потім є консервація, є вареничок. Так кожен ящичок, бачите?» Тарас Дудар у волонтерській групі вже 2 роки. Каже, займаються не лише доставкою продуктів на фронт. «Ми ще займаємося дітьми-сиротами, дітьми-бійців, воїнів АТО, табори організовуємо дитячі, там спортивно-патріотичні табори, займаємося ними фізкультурою, там, вивченням історії, тобто походи». За словами Василя Конько, продукти доставлять військовим за 3 дні. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.
Схід та Захід – єдині волонтерська група в Україні, логістичний центр якої діє у Костянтинівці Донецької області. Волонтери групи працюють з 2014 року. Офіційно групу сформовано 28 квітня 2015 року для підтримки військових підрозділів. Сьогодні о 16 годині має засідати Центральна виборча комісія, яка має затвердити нові склади окружних виборчих комісій, які працюватимуть у другому турі виборів президента України 21 квітня. Про це нам повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. За його словами, в Україні діє 200 округів. Підготовлено 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах – від 163 до 167 номера. Держекоінспектори винесли два приписи щодо ліквідації плями від нафтопродуктів на Тернопільському ставі. Про це повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Один із приписів отримав голова ОСББ на Білецькій, 53, другий – голова гаражного кооперативу «Темп», де виявили незначні потоки нафтопродуктів. Ці приписи уже виконали. Про це Едуард Ференц нам розповів телефоном, бо зараз перебуває на виїзді. Приписи голові ОСББ, просто на його території був розміщений автомобіль, з-під якого масло підтікало чи десь паливо. Нафтопродукти підтікали. Йому надано припис, щоб вжити заходи щодо недопущення забруднення території і ліквідації того забруднення. Наскільки я знаю, посипали піском, що збирали. Тобто він цей припис отримав зі своєї сторони. Це такий простенький захід для нього, бо фактично з тої території взагалі немає нічого грязного витікати. А голові гаражного кооперативу так само видано припис, тому що сам кооператив протікає дощова каналізація. Вона починається якраз з того кооперативу. І кожен член кооперативу, в принципі, які там мають автомобілі, хтось може хоче замінити сам масло, може помити мотор чи ще щось. І в них утворюється якісь не потрібні ті відходи нафтопродуктів. Вони мають можливість відкрити люк і вилити в ту дощову каналізацію. На нашу думку, що це якраз є самим першим і може бути причиною, що такі от забруднення відбуваються. Також, за словами Едуарда Ференца, зараз екоінспектори готують листа до міського голови Тернополя Сергія Надала. Це звернення, щоб на березі ставу встановити бензомаслоуловлювач, який би затримував нафтопродукти. Пляму на Тернопільському ставі помітив вчора директор водноспортивної бази, яка розташована неподалік, Олексій Нижегородов. Держінспектори підтвердили, що це плівка від дизельного палива. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. До зустрічі!